До Львова приїхав Київський театр імені Івана Франка. На сцені заньківчан франківці зіграють 10 вистав, які нині у Києві є найпопулярніші і щоразу збирають аншлаги. Востаннє франківці були на гастролях у Львові 6 років тому. Тоді на їхні вистави зал був вщент забитий. Воно й не дивно, бо привозили Ромео і Джульєту, Украдене щастя, Цар Едіп, Каїн та енергетично-вибухову виставу «Кінь четвертий» з Анатолієм Хостікоєвим у головній ролі. Народний артист весь час згадує, що його перші акторські ролі були тут, на сцені заньківчан. Я скрізь кажу про те, що я розпочався як актор в театрі Марії Заньковецької. І тому я завжди хвилююся, завжди переживаю і завжди маю надію, що глядач, який прийде на наші вистави, що вони відчують ту щирість, з якою ми завжди приїжджаємо до Львова. У киян останні репетиції перед першою у Львові виставою «Кайдашева сім'я». У ролі Кайдашихи глядачі впізнають Наталку Сумську. Цю виставу артистка присвятила своєму батькові В'ячеславу Сумському, який із її мамою Галиною Опанасенко довгі роки працювали акторами у заньківчан. Моє повернення – це лише дитинство, бо я зростала тут там з пелюшок і до 10 років. І, звісно ж, у коридорах я навіть запах пам'ятаю, це гриму. Запах гриму в коридорі. І це, здається, найунікальніший коридор закулісний. Довгий коридор театру Марії Заньковецької. Такого ніде немає, ми ж багато гастролюємо. І я, звісно ж, бігала там, залишалася в маминій гримерні, в татові. У ті ж коридори знову повертається, але вже як знана артистка. Протягом 10 днів кияни покажуть свої найпопулярніші вистави. Мюзикл «Едіт Піаф. Життя в кредит» про початок великої кар'єри і трагічну долю французької співачки. А ще вистави «Грек Зорба», «Маленькі подружні злочини» та «Одружені». Приїхати театрові на такі гастролі нині – справжній розкіш, бо фінансування майже нема. А цей приїзд – заслуга ще Богдана Ступки. Він складав репертуар і домовлявся про гастролі. Хотів і сам приїхати, але не встиг. Сподіваємось, що почата та робота, яка була Богданом Сильвестровичем, що ми через рік їздили, на другий рік їздили до Севастополя і приручили таким чином глядачів Севастополя. Вони дивляться наші вистави і вже чекають, коли франківці через 2 роки будуть приїздити. Я сподіваюся, що такі треба гастролі, і вже їх треба буде робити і звертатися до міністра культури з приводу того, щоб воно продовжувалося в пам'ять, знову ж таки, Богдана Сильвестровича. Свої гастролі кияни присвятили пам'яті їхнього художнього керівника, нашого земляка Богдана Ступки. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, головні новини Львова.